Вітаю вас. Як ви всі знаєте, півроку холодного на винограднику практично нічого не відбувається, але тільки варто, щоб було трішки тепло буквально декілька днів. Як починає рости трава, дивіться, наскільки вже трава виросла за декілька днів буквально, вже треба косити. І починає сильно стартувати брунька. Гляньте, от, який розвиток. Де-не-де вже по 2 см до 3. Але поговоримо сьогодні зовсім не про це. Натомість розберемо суху підв'язку винограду. А саме на цих двох прикладах я вам покажу, як я на своєму винограднику роблю зміщену зону плодоношення. І що важливо, зробити це правильно в перший рік плодоношення. Цим кущам вже буде третій рік росту, посадка 21-го року. Тобто 21-й, 22-й росли, і 23-й вже будуть давати якийсь урожай. Тому давайте докладно розберемо, як з двох кущів створити зміщену зону плодоношення. Що таке зміщена зона плодоношення? Це коли ми виганяємо максимально довгі рукави, максимально, до 1.5 метра навіть, до 2 метрів можна, і зміщуємо зону плодоношення от на наступний кущ. Що нам це дає? А дає нам це дуже багато. Про нюанси говорити дуже не буду, скажу основне. Коли ми робимо отакий дуже довжелезний рукав, особливо на початку росту, важливо, на початку травня, в кінці квітня, як зараз, має на початку росту дуже великий запас старої деревини. І чим рукав стає товщий, ну, кущ старший, тим ця деревина потужніша. Кущі на початку росту тоді, травень, червень, мають запас речовин, і вони максимально швидко виганяють довгі пагони, максимально швидко цвітуть і утворюють велику кількість листової маси дуже швидко, яка натомість починає робити потужний фотосинтез одразу практично. От вже середина червня, все заросло, кущі працюють нам на урожай. І в результаті ми отримуємо що? По-перше, гроно при такому формуванні набагато більше і достигає на декілька днів швидше. Принаймні в моїх умовах. Беремося до роботи. Тут маємо два кущі. На кожному тут є по 4-5 рукавів. Можливо, через їхнє розташування нам не вдасться на кожному зробити зміщену зону плодоношення. Але давайте сконцентруємось саме на цій ланці тут. Маємо на цьому кущі, бачите, одна лоза однорічна, непогана, хороша. Я її вже вклав. Не підв'язував, тільки вклав, щоб вона не була на землі, не засильно прогрівалася. І маємо одразу на цьому самому, от в цій, щоб покласти на цей дріт, маємо ще одну лозу. Бачите, потрібно було трішки, можливо, навіть швидше підв'язати, бо вже наскільки великі пагони. От. Таким чином це робимо. Дуже потрібно робити обережно, щоб не побламувати молоду лозу. От, молоді бруньки. Приблизно таким чином це виглядає. От. Маємо, бачите, сусідній кущ, довгий рукав, полого, дуже полого відносно землі, потім, коли ви скидаєте це все на землю, воно само падає, навіть не потрібно нічого пригинати. Дуже полого. Тут, на цьому кущі, маємо наступний рукав. Давайте розкладемо і його. Він нам десь тут приблизно тут пересікається. Давайте його витягнемо ще більше. Десь от таким чином приблизно навіть. Тут вони нам пересікаються. Пересікатись вони повинні, ну, в ідеальному випадку по центру. Між двома кущами. От, по центру. В цьому місці, от десь тут приблизно, ну, залежно від, можливо, навіть тут. І в цього боку тут, десь приблизно, тут, ну, от тут брунька і тут якась. Тут будемо отримувати, вирощувати заміщення. От. Перший пагін, який ми будемо вирощувати, це він вже так нижче набагато, перший дрот на 20 см. Це буде заміщення тут, ну і скажемо тут. Розумієте? Бачите, наскільки далеко. Також переважно, при такому формуванні, в ідеальному випадку, щоб кінець лози, от, бачите, останній пагін був рівно над головою куща. Тому що вже з іншого куща піде тут він в цьому місці і заповнить цю зону плодоношення. Розумієте? І з цього боку аналогічна ситуація. Щоб вам було трішки видніше, заберу цю слабку лозу звідси. От, її треба було зразу забрати. Бачимо. Зміщена зона плодоношення. Цей бік, цей бік. Максимально довгий рукав. Яка довжина вашого дорослого рукава? Вирішується тим, яка відстань між кущами. У мене тут 2 метри на двоплощину шпалеру повністю вистачає. Але можна робити і більше. Якщо у вас є досить родюча земля, в мене зовсім не той випадок. Але якщо у вас є досить родюча земля, можна робити 3 метри між кущами, навіть 4. І робити рукави не отут,
а розтягувати їх аж отак. Робити максимально довгі рукави. Наприклад, от ми на всю довжину виганяли рукав. От, тут до цих пір був би рукав, а лоза йшла би плодоношення аж сюди. Десь приблизно на метр, на 70 сантиметрів. Тому це все треба вирішувати ще заздалегідь, коли ви тільки закладаєте виноградник. Можливо, хтось закладає зараз навесні, якраз інформація ця згодиться. Більш-менш розібрався з лозами. Тепер виглядає, буде це все наступним чином. Тут маємо ще третій кущ. Всі три кущі тут досить сильно рослі, тому я їх буду всіх тренувати приблизно в такому самому порядку. Бачите, навіть я, коли вже обрізав цю лозу, я вже враховував те, як я її буду підв'язувати. Бачите, якраз співпала нам тут лоза з куща з того боку і лоза з куща з того боку, не з цього куща. Лоза з цього куща піде в цей бік. Маємо тут дві лози хороші, ця непогана. Можливо, навіть краща, ніж ця, правда? Так вона потужніша. Тому лозу з цього боку. Вона трішки, мені тут 20 см не вистачає, тому що вона там вже була така досить, Але це треба буде все ще, звісно, з руками поправити. Але маємо тут більш-менш якусь зміщену зону плодоношення. Цю лозу можна, нам її тут поки що не потрібно. Її можна вкласти як запасну. Можна робити підсилену ланку плодоношення. Про це також поговоримо, якщо вам цікаво. Пишіть коментарі, чи потрібно таке відео знімати про підсилену ланку плодоношення. Тепер, досить важливо. Мені на перший рік вдається таким чином заповнити тільки ближню. Тобто, бачите, в мене така посадка. Я зміщую її в цей бік, щоб зручно було обробляти. Мені так зручніше. І при такій посадці, коли кущі знаходяться коло шпалери, не під шпалерою, мені вдається заповнити, скажімо, правильно, в лапках, звісно, що правильно заповнити тільки перший дріт, той, що ближче до куща. А наступний дріт мені вдається таким чином заповнити тільки на другий-третій сезон. Тому зараз спробуємо щось зробити. Перейшли на ближній бік шпалери, бачите, тут заповнили все ідеально, так як я планував, з самого початку при посадці. А вже це вже ближній бік. Мені так не вдається заповнити, тому що я не можу на потрібну довжину вигнати рукави. Мені тут бракує буквально на кожному рукаві 60 см, 70 см. Вони мали би бути набагато довші. Тому як ми будемо виходити з цієї ситуації? Будемо це робити наступним чином. Вкладати лозу на таку відстань поки що, на яку нам дозволяє лоза. От. І зараз будемо підганяти все. Тут вже не виходить нам, бачите, зробити зону плодоношення над головою наступного куща, але натомість приблизно все одно якось непогано заповнити. І поки що навіть, бачите, довжина рукава зберігається. Хоча нам тут треба буде довше рукава ганяти. Коли ми будемо обрізати, отут, і нормувати, це все також треба буде враховувати. Приблизно так. Далі, тут що ми зробимо? Цей рукав ходить у нас тут порожнє місце. Можна вийти з ситуації, забрати тут підсилену ланку. Забрати цю підсилену ланку і розмістити її аж в цьому місці. Не можу стверджувати, що така маніпуляція з того, що я тут заповню зону плодоношення, не буде коштувати мені цього рукава. Можливо, буде. Але поки що потрібно все одно цей більше ніж півметра потрібно заповнити. І ми зробимо це таким чином. Бачите, розглядаємо практично не два кущі, а три, тому що вони сходяться над середнім кущом. Таким. Так це все виглядає. Обираємо лозу, яка нам тут пасує. Кладаємо її з цього боку. Приблизно отак. От. Вже коли так пізно вкладати, мені це не дуже подобається, але тому що дуже багато є відходу. Дуже багато лози тріскає просто-напросто. Не лози, а вже пророслої бруньки. І лоза також може тріскати. Вона зараз дуже крихка.
поки що заповнили отак. І тепер, оскільки цей кущ посаджений трішки далі, і він тут зовсім по-іншому буде заповнюватись зона плодоношення, я тут роблю підсилені ланки і переважно зону плодоношення над кущем, все йде. Тому оце, цю частину, цей рукав, от в цьому місці ми будемо також вкладати над голову цього куща. От, приблизно таким чином. І як бачите, хоча досить молоді кущі, третій рік тільки буде, буде третій рік, нема три роки, буде третій рік, ми заповнили вже цілий прольот, тут є 5 метрів. Звідси і аж туди повністю 5 метрів ми заповнили нашої шпалери. І для повноти картини давайте ще вже довершимо роботу. У нас тут є 1, 2, 3, 4 кущі. Ну, четвертий трішки слабший, ну, набагато слабший. Сама по собі сила росту куща слабша. Бачите, тут маємо лозу, вона нам сюди не влізе. Там рукава не вистачає, тому мусимо цю лозу завертати всередину, так як ми зробили на попередніх кущах. Це не страшно, тому що оця позиція нам потім дозволить продовжити рукав в цей бік. Також те саме на цьому рукаві. Але поки немає іншого вибору, мусимо виходити з ситуації от таким чином, як зараз. Але все одно заповнюється повністю все. І рукави тут, не думайте, що їх потім не можна буде використовувати. Їх можна буде використовувати. Так, і тут можна вчинити. Маємо дуже хорошу потужну лозу в цьому місці. Бачите, наскільки сильна. Більше 2-3 метрів майже. От, вже також брунька дуже сильно пішла. Це сорт Каталонія. Гібридна форма. Ну, не знаю, чи сорт, чи гібридна форма поки що. Цю лозу можна вкладати сюди. Перший дріт аж на от голову цього куща. І відмотувати лозу туди. З цього куща ставити. А можна її завернути всередину. Все-таки давайте помістимо її з цього боку. Маємо цей кущ, я спочатку от, скоро руку це все помістив таким чином, як помістив. Але, я думаю, набагато краще буде зробити це все-таки отак. От, а цю лозу вже розмістити. Мікрофон. А цю лозу вже розмістити аж сюди. Нам на перший рік і так не потрібно буде ці кущі навантажувати дуже сильно. Ми візьмемо буквально 4, в окремих випадках, можливо 5 пагонів з кожної лози на третій рік. Більше брати не рекомендується, та я не рекомендую взагалі. Таким чином заповнили практично, бачите, вже не 5 метрів, вже 8 метрів майже шпалери з двома пропасками в цьому місці і в цьому місці. Бачите, тут у нас є пропуск трішки. Але ми його якось, я думаю, використаємо. Можливо, звідси пагін піде, використаємо. Можливо, десь тут якесь заміщення піде. Ну, я завжди залишаю заміщення. У мене тут є сучок. От, тренування нового рукава з цього заміщення. Тому що я завжди залишаю заміщення. І будемо мати на цьому кущі не 4 рукави, а 6. Можливо, більше, залежно від того, як чи мені сподобаються інші сорти. Можливо, треба буде щось замінити і так далі. На цьому практично вже все. Сподіваюсь, що згадав всі нюанси. Тепер вже отакі пагони, бачите, тут 2 см. Ці пагони вже можна обробляти препаратом на основі міді. В жодному разі не купросом. Препаратом на основі міді. Медіан екстра і інші препарати, якими можна працювати по зеленій масі від хвороби антракноз. І хоча, бачите, навіть де-не-де вже тут так сильно пішли пагони, на кущах виноградних, їх в жодному разі не потрібно нормувати. Нормувати ми вже будемо, коли ми вже будемо точно бачити, який пагін краще пішов, який зберігся, можливо, щось потім обламається, і, ну, бувають різні негативні фактори. Нормувати будемо вже десь 10 травня, плюс-мінус, от так, з моїх оцінок. В моїх умовах маю на увазі. Якщо вам сподобалось це відео, звісно, що ставте вподобайки, щоб просувати цей контент. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб мати доступ до всіх відео і бачити, коли вони виходять. І дякую за увагу. Побачимось.